На Миколаївщині триває робота над відновленням електропостачання та захисту об'єктів критичної інфраструктури. Катівня та міни. Який вигляд зараз має Снігурівка, що на Миколаївщині? У Миколаєві готують операторів дронів. Подробиці у випуску. На Миколаївщині триває робота над відновленням електропостачання та захистом об'єктів критичної інфраструктури. Через бойові дії станом на 22 листопада без електропостачання, водопостачання та водовідведення 87 населених пунктів. У трьох – частково – Баштанського та Миколаївського районів. Є хороші новини касаемо світу. Нам допомагають інші області, які прислали додаткові бригади. Также мы помогаем Херсону, чтобы Херсону быстрее появился свет. После, что еще хочу сказать, дополнительные автобусы будем посылать, дополнительную технику по разминированию. Свет у нас тоже есть, пока месть. Но мы все делаем для того, чтобы у нас он был дальше, наша система выдержит. То есть мы усиляем охрану, мы усиляем ПВО около наших объектов. Втрати російських військ станом на 22 листопада. Особовий склад – близько 85 тисяч осіб. Танки – 2895 одиниць. Бойові броньовані машини – 5827 одиниць. 1882 артилерійські системи. 395 реактивних систем залпового вогню. 209 засобів протиповітряної оборони. 278 літаків, 1537 безпілотних літальних апаратів, 261 гелікоптер. Автомобільна техніка та автоцистерни – 4393 одиниці. Спеціальна техніка – 161 одиниця. 16 кораблів та катерів. Збито 480 крилатих ракет. Слава ЗСУ! Денис – житель Снігурівки. Нещодавно повернувся до міста. Втім, говорить, вдома не був, адже там ще не працювали сапери. В окупації чоловік був тиждень, але, каже, вже тоді стало зрозуміло, що залишатись небезпечно. Прийшли до нас додому, перевіряли паспорта, підвали погреба, спрашували, де нацисти, де зброя. Побачили там у тещі бушлат якийсь там камуфляжний, це там дядька працював на полях охороняв. Вони подумали, що він воює. Тобто, заходив ОМОН або Росгвардія. Це те, що залишилось від будівлі районного відділення поліції. За словами начальника військової адміністрації, саме тут розташовувалась одна з локацій, де окупанти катували людей. Наразі будівлю ще не перевірили сапери на наявність вибухівки, тому потрапити всередину поки неможливо. В місті тривають стабілізаційні заходи, говорить начальник військової адміністрації Іван Кухта. Поки зарано говорити про всі злочини російської армії та окупаційної влади, ще не все виявлено. Крики місцевих, яких там катували, мучили, на велику відстань було чутно, скажімо так. Два таких, що неможливо було упізнати, три тіла, які, в принципі, були закатовані безпосередньо перед виходом їх, то вони впізнавані, ми знаємо, хто це, що це за особа. Зв'язані руки, пальці побиті, поломані, потрощені, обличчя, всі, сині всі, закатовані тіла. Снігурівська міська лікарня. Заклад працював всі 8 місяців окупації. Росіяни намагались вивезти медичне обладнання, завадили працівники. Приходили сюди і казали, що нам повинні ми їм віддати свої ліжка, своє обладнання, либо яке, рентгенологічне, лабораторне, либо яке. Не пояснювали, на що вони сьогодні? Вони хотіли в Херсоні зробити госпіталь. І ми почали все це ховати, щоб не дати їм це зробити. Тому що ми розуміли, що ми залишилися тут ради тих людей, які тут залишилися. Їх було дуже багато. В окупованому місті не працювали аптеки, через це кількість звернень збільшувалась. В день бувало до 25 звернень, серед них і російські військові, говорить Олена, медична сестра, яка працює у приймальному відділенні. Осколчаті ранені, на перев'язку вони приходили, теж їх приводили, не один він приходив, а приходили їх декілька з оружієм. Солдат, зубний біль. Це страх. Я буду пам'ятати все своє життя. Це оторвані руки,
ноги, голова, скальпірований череп. Людей збирали по шматочкам, по шматочкам. Це тихий ужас. Приходиш, страшно, дуже страшно. Пресували, приходили, провіряли, заглядали везде. Окупанти примусили виїхати з міста виконуючого обов'язки головного лікаря закладу Валентина Шмигельського. До того, говорить чоловік, неодноразово забирала на допити. Орки мене спочатку завели в кімнату, там є кімната для затриманих, потім наділи наручники, потім поїхали додому, підвал, пограбували квартиру, пограбували все, і в останній момент розказали, що зі мною будуть робити, дали пілюлей, чортів дали. В останній момент сказали убратися. У звільненні від окупаційних військ 10 листопада Снігурівці вже відновили водопостачання. Завезено близько 100 тонн гуманітарної допомоги. На сьогодні в місті проживає близько 4 тисяч людей. Працюємо щодо відновлення світла. Дуже багато задіяно бригад. Працюють бригади ДСНС з різних областей. Розміновуємо, слідом за ними йдуть співробітники обленерго. Відновлюють лінії електропередач. У місті зруйновані адміністративні будівлі, навчальні заклади, підприємства та житлові будинки. Валентина Гурова, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаївщина. Приходили. 4 рази до будинку Сергія із сином приходили російські війська з обшуками. Було 4 факти перевірки з обшуком. Тобто приїжджав так званий воронок з кулеметом зверху, за ним хлопчина, і Росгвардія перевіряла підвали, мешкання, кімнати. Оскільки я практикую кінологію, вони задавали питання, чому так багато собак, що це таке там. Потім Росгвардія задала питання щодо татуювання у мене на передпліч, на правій руці. Я пояснив, що це пов'язано з професійною діяльністю, але вони вимагали більш детального пояснення. Чоловік розповідає, армія Російської Федерації шукала в будинках місцевих зброю та диверсантів. В окупації при таких випадках намагаюся поменше задавати питань ворожим військам, так, але все одно вони краєм так проскочили, якщо вони шукають, по-перше, диверсантів громадянських снарядів, так, і зброю. Саме їх цікавила не так стрілецька зброя військових, як побутова зброя мисливців. Обшуки у місцевих жителів проводились постійно. Одного разу в окупантів втекли свої ж, розповідає житель Білозерки Олександр. Була Нацгвардія їхня. Ну, їздили по цій. Провіряли, обиски по хатах робили. У нас 3 рази були на нашій вулиці. Документи, татуїровки. Щоб, ну, не дай Бог, Азовський. І цей. Ходили, один раз навіть в підвал просили заглянути. Відкривав, заглядав. Ну то якраз був шум, що в них там втікло десь 11 чоловік, то вони їх шукали. Окупанти влаштовували провокаційні обстріли Білозерки та звинувачували у цьому Збройні Сили України. Були провокаційні обстріли їхні, сказали, що це ВСУ. Погибло 2 чи 3 людей, ранені були, касетні ці були. Органи. Зразу ж їхні кореспонденти вже на місці ВСУ обстріляли Білозерку. Ну, я пішов подивився, якраз труба впала, а вона геть з другої сторони прилетіла. Бо хвіст торчав туди, в сторону Олешок, а наші, так, на північ, було б це там справді, ну, Станіслава, це геть
другу сторону труба мала дивитися. Від Білозерки до Херсона менше 10 кілометрів. 11 листопада у селищі підняли український прапор. Місцеві жителі самостійно позбавилися від усього, що принесли з собою окупанти. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Херсонщина. Зараз в навчальному класі три бійця. Це діючі військовослужбовці. Перед тим, як їм дадуть пілотувати справжніми дронами, чоловіки мають опанувати маневри на різних віртуальних локаціях, які відрізняються складністю проходження дистанції, висотами, перешкодами. Це четверте заняття групи. Сергій розповідає про особливості та складнощі навчального процесу. Мірно привикнути, тому що к управлінню джойстика більше всього. Моторика пальцев одновременно отвечает за ось вертикальную и горизонтальную сложноват. А так возьми еще. Для первинної підготовки операторів дронів потрібен ноутбук, програмне забезпечення та джойстик. Перед тим, як ці чоловіки вправлятимуться зі справжніми дронами, вони мають відпрацювати на симуляторі 100 годин. Заняття триває півтори. Інструктор з псевдотеша пояснює, що таке FPV-дрон. FPV-дрон – це не комерційний варіант дронів. Якщо комерційні дрони вони допомагають тобі літати, то в цьому випадку ти сам пілот, ти повністю пілотуєш, ти контролюєш усю ситуацію, ти дивишся через передню камеру, яка фіксована, і це доволі складно на пілотування, але хлопці навчаються. На полігоні польоти мають такий вигляд. В реальному житті існує низка факторів, які можуть негативно впливати на пілотування – дощ, вітер, птахи, листя. Якщо йдеться про польоти в містах, то дроти тощо. 42-річний Валерій служить з третього дня повномасштабного вторгнення окупантів. Каже, навчання дається нелегко, але прогрес є. Чоловік жартує, що молодь опановує пілотування швидше, бо грає у відеоігри на приставках. Літати на квадрокоптерах, камікадзе. Будемо трошки уничтожати своїх ворогів, бити танчики, шманчики, всякі такі мелочі. Прийшов сюди для того, щоб доставати до них, здалека до них доставати, тому що вони ж не підпускають більше. А в окопі сидіти, ждати, поки він прийде, теж ждати довго. Лучше защита нападіння. Дрони мають безліч технічних відмінностей, модифікацій, типів ураження, говорить інструктор. Програма дозволяє аналізувати кожен виліт оператора на симуляторі. Коли запускаєш гонку, є статистика, скільки раз ти розбився, за скільки пройшов круг. Тому можна бачити свій прогрес прямо з ходу, як то кажуть. Навчальний клас працює близько 2 місяців. Протягом дня сюди приходять по декілька груп. Найбільше охочих опанувати пілотування дронами тут сухопутніх військ, розповів інструктор Теша. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини, Миколаїв.